На першому поверсі музею чутний дитячий сміх. Повертаємо наліво і бачимо усміхнені обличчя дітей, які із захопленням розглядають колекцію іграшок, що зібрали організатори виставки «Вперед у майбутнє». Це немов подорож у таке тепле, наповнене спокоєм і мріями минуле. Кімната прикрашена різними іграшками від глиняних і солом'яних до тамагочі, спінерів та інших популярних іграшок серед сучасних малюків. Відкриття виставки умовно поділили на дві частини. Пан Андрій розказав, як бавилися колись діти від кінця 19 століття до 60-х років? Яка іграшка була у них популярна, а особливо у гуцулів? Адже виявляється, що іграшки та ігри колись ділилися за календарним циклом. Дитина іграшка – то є речі нерозлучні. Бо дитина, де би не була, що би не робила, вона постійно бавиться. І ця забава є дуже добра, бо розвиває дитину, розвиває в першу чергу як особистість. І найважніше, що таке є іграшка? Задіює всі 5 відчуттів людини. Слух, нюх, зір, дотик, а чи сон і смак. Тож треба слину пошпортати, наїстися тої штукатурки, правда? То треба то на зуб попробувати, то на зуб взяти, яке воно на смак. І так, якщо вже відхилитися трохи в сторону педагогіки, то є дуже добре, коли не боронять дитині бавитися, повноцінно бавитися. Коли не боронять, йой, то не бери, то не руш, то не п'яте, то не десяте. Навпаки, треба, аби дитина мала все в руках, бо вона випробувала, яке воно є. І навіть часами кажуть, що є проблема, о, дитина забув кіломи. Дитина свідки знає, а не забув кіломи. Подивиться, що там всередині, в кого який склад розуму, в когось технічний, мусить видіти, як воно працює. Правда? І тепер за найдавніші іграшки, власне, іграшки наших дідусів, бабусів і, будемо казати так, наших всіх предків. З чого ці підручники робилися? По-перше, всіх підручних матеріалів, де які були. Дерево, глина, сіно, солома, якісь шматі було. І однозначно найцікавіші іграшки, то були домашні тварини. Кота в хустку завернути – це була свята справа. Дівчата мали собі ляльку. Правда, я ще пам'ятаю, як я на сусідській козі катався по дорозі. Маленькі писята, котіта, вівці, козіта, свині. Що лишень по подвір'ї бігало, то все так само йшло в руху, в забаву. На одного котика так діти понебощили. Бо так си добавили, що вже з котиками так ніць не було. Ну, але то були забавки. Скажу вам, що якщо взяти 19-20 століття, гуцульські сім'ї були дуже-дуже великі. При тому, що біда страшна в горах була, гуцулка за життя могла і 25 дітей родити. Виживало в середньому так від 5 до 15. То питаючись старших газдень, газдів, казали, що бавилися ким? Бавилися одні одними. Діти дітьми, бо одні діти других дітей бавили. Бо мусили, бо батьки були по роботах чи при роботі. Від 3 років дитину вже залучали, можна сказати, повноцінно до роботи відносно її сил, то, що дитина годна зробити. Ну і далі, ці всі забави переростали у доросле життя, бо привчали з забавою, дитину привчали вже до роботи. Найтяжче було у післявоєнний період, після Першої війни, після Другої війни світової. Ніхто за забавки не думав, от і що з глини зліпили якусь ляльку, там мама очі намалювала. Поки то та глина ще висохла, бо хто там її випалював. Поки висохла, то ти ще можеш було бавитися. Так лялька поломилася, треба було вже другу ляльку робити. І так і найцікавіше, перше, то є особиста гра, коли дитина сама себе бавить. А вже далі були ігри громадські і були ще ігри календарні. Особиста гра, взяла дитина якусь ляльку, сидить, бавиться, правда? Громадські ігри були пов'язані з календарним циклом. Більшості, але так само, як діти собі в громаді сиділи, бавилися, то вже кожен собі свої якісь забавки зносив. І, власне, хочу так трохи більше вам розказати про громадські ігри, котрі стосуються оцього календарного циклу. У четвер у нас у горах на Гуцульщині діти ходили в кукуци. Що то таке є кукуци? Значить, це є така давна практика, де давали колись дітям поману, тобто простив їх за померші душі. Приходили діти під хату і казали, грійте діда, дайте хліба. І давали якісь там чи яблучка, чи хто, чи якихось пару горіхів, може хтось якусь булку мав. Так вам скажу, бо вже до Великодні готувалися, а люди, а в тому числі і діти, житні були так само і хліба білого. То один такий випадок був цікавий, як син татові каже на торговиці, каже, йой, тату, каже, така добра булка була, каже, а ти звідки знаєш, а я видів, як пан їв. То піти в кукуци, це так і була і забава,
Але це була можливість десь трохи заробити чогось кращого з'їсти. Вже в пізніших часах, як легше було, то навіть якісь цукорки купували, вже дітям ті цукорки давали. І слава Богу, скажу вам, що ті купуці збереглися у нас на Гуцульщині. Ще слава Богу і понині. Далі, Велика П'ятниця виніс плащаниці. Йшли так само і діти до церкви. То була така суто хлопчача забава, бо коли виносили плащаницю, у дзвони вже не грають у Страсну П'ятницю. Як виносять плащаницю, б'ють, то такі талатала. То, власне, робили собі самостійно ті калатала, або вже в церкві полінар їм видавав. То це так і рік чекалося, бо пішли до церкви по калатах. Далі Великдень. Великдень, само собою, писанки. То вже було забави більше як на тиждень, бо рахуйте цілий світлий тиждень. А ще наші гуцули сідали і у суботу перед провідною неділею знову писали писанки. Два рази писанки всі писали. Таке саме. Старші, наприклад, дівчина хлопцеві все сподобала, чи хлопець дівчині, то вже під церкву на знак уваги, так, що сподобалася дівка, могли подарувати писанку. Писали писанки персонально для когось у подарунок, але так само тими писанками, як це каже, і пристосувалися, і дарували, і котили по траві, гралися, котрася зів'я, котра ні. Так і то була діточа забава. Далі молодь, і такі менші, але котрі вже дужчі були, збиралися на гаївки під церкву. А от пані Уляна розповідає про іграшки вже більш сучасніші – від кінця 60-х років до сучасних. Тут ми бачимо і конструктори, пластмасові ляльки, гумові іграшки, механічне залізне авто і масу забавок, які робили дитинство захопливим. Там, в цій вітрині, ви можете бачити одні з таких найстаріших сукрічних іграшок, які нам вдалося зібрати. Знову ж таки, з колекції сестер Савчук. Другої половини 60-х, початку 70-х років ляльки. Там далі в наступній вітрині ляльки – це вже 70-ті роки, а за нею йдуть 80-ті. Ну, фактично, ляльки – це класика. Взагалі всі ігри можемо поділити на ті, які модні завжди. Це ті ж ляльки, м'які іграшки і іграшки трефти. Ану, дітвора, кажіть мені, який зараз з цього року найпопулярніша іграшка? Бо кожен хоче мати, всі купують. Спінер, правильно, спінер, там він є в нас зразки в вітринах. Ось цю іграшку придумали як іграшку для відпочинку, для заспокоєння нервової системи, вона десь певний лікувальний характер мала. Ну, а у 2017 році вона стала дуже популярною, настільки популярною, що навіть кілька китайських фабрик, які роблять телефони, перекваліфікували своє виробництво на виробництво спінерів. Виробляють спінери і в Україні. Ну, але були свої іграшки, тренди і раніше, минулого року, всі ви пам'ятаєте, ловили покемонів. Діти, а в 90-х роках також були ряд іграшок популярних. Одні з таких іграшок, ось говорили про гуцульські АДАДи. В 90-х роках в Україні популярність дістало йо-йо. Вперше про нього заговорили в 1999 році, коли компанія Coca-Cola акції свої проводила і в подарунок дітям дарували оці іграшки. Ось, але взагалі саме йо-йо, воно ще своїм корінням сягає і стародавньої Греції так само, а вже таким, в такому теперішньому вигляді, яке ми його бачимо вже в 20 столітті, воно до нас прийшло. Пані Ірина внесла і свою лепту у створення цієї дитячої експозиції. Вона надала музею іграшки, якими колись гралася зі своїми рідними. Іграшки у нас, я так думаю, що десь від років 60-х, тому що у нас є старша сестра, і я серед очі, мені приходило спадок від неї, а молодші сестри від мене. І батьки, ну, в ті часи досить проблематично було знайти іграшку, але, можливо, через то вона більше цінувалася, тому що ми знали, що буде свято, Святий Миколай.
Миколай прийде, нам обов'язково буде якась іграшка. А так як настрої в сім'ї, то ми дуже так акуратно гралися іграшками, щоб другим теж попало. І, можливо, через того вони і збереглися у нас, і вони у нас стояли вдома, а тут раптом з'явилася ця виставка, і дуже добре, тому що інші побачать, згадають, що в них теж такі іграшки є, вони теж так гралися. І дуже добре, що тут дозволяється ними гратися іграшками, взяти в руки, згадати тактильно, як це було колись в дитинстві. Моя улюблена іграшка – це моя лялька, ось ця. Тому що в дитячому садку мені подарували і на день народження, і всі казали, що це найбільша лялька, яка була. І мені дуже, я її дуже бережно з нею гралася, взагалі нікому не дозволяла до неї торкатися, тому що це моя найкраща, найулюбленіша лялька. Діти знайомляться з дитинством своїх батьків, їхніми захопленнями та дозвіллям. Дорослі, оглядаючи експозицію, з величезним задоволенням занурюються у спогади свого безтурботного дитинства. Приємно, що у нас на двірні зробили таку виставку, яку можна відвідати разом з дитиною. І це буде таке, як в дитинство, і я поринаюся, і можу донечці показати, якими іграшками я колись гралася. І щоб вона порівняла, що мама теж мала якісь іграшки і якими би вона хотіла погратися. Дуже гарна виставка, все було дуже гарно. Завершилося відкриття виставки нагородженням, похвальними листами організаторів, а також всіх присутніх частували солодощами та різними смаколиками. Виставка діє у музеї Надвірнянщини до 1 жовтня. Вона є безкоштовна, і кожен бажаючий має змогу на неї потрапити.